Друзі, я всіх вітаю, хто зараз приєднується до Етеру. В даний момент в Сполучених Штатах Америки відбуваються дуже серйозні події. Абсолютно серйозні, абсолютно, ну, не до жартів. Чому? Тому що це те, що відбувається, має свій вплив на майбутнє як країни, так і всього світу. Має вплив на економічний стабільний розвиток або потрясіння на економічному ринку Сполучених Штатів. А ви знаєте, що відбувається, коли на економічному ринку Сполучених Штатів починаються якісь потрясіння, то це закінчується революціями в інших країнах і економічними катастрофами. Трохи я повинен дати вам предісторії того, що відбувається, як заважують деякі політичні аналітики американські. Демократична партія, демократичний лідершип, тобто лідери демократичної партії, ніяк не можуть впоратися з тим, в своїх містках насамперед, з тим, що сталося в 2016 році. В 2016 році несподівано для багатьох, але не для мене, якщо ви пам'ятаєте, я був практично єдиним з користувачів українських соціальних мереж, який за рік до того, як Трамп отримав перемогу, я предрік, що саме Трамп переможе. Ці діячі, діячі демократичної партії, вони ніяк не можуть перейти через цей струмочок, да, через цей місточок і заспокоїтися. Вони ніяк по сьогодні, вже майже наприкінці президентства, каденції президентства Трампа, вони ще ніяк не можуть заспокоїтися, що ця людина перемогла, ця людина отримала більшість голосів американців. Тому різні спроби це зробити по-інакше відбувалися, і остання спроба це був фактично двохрічне розслідування головних звинувачень Трампу в тому, що він є, якби сказати вашою мовою, маріонеткою Кремля, що він на поводу у Путіна, що він з Путіним там друзі. І всі ці казки, які так ретельно розповсюджувала преса, яка в Сполучених Штатах зараз величезний дисбаланс власників преси, скажімо так, 80% власників серйозних видань і мають симпатії і є спонсорами, фінансовими спонсорами Демократичної партії Сполучених Штатів. Тому є дисбаланс і медіа, тобто засоби масової інформації американські. Якщо подивитися 5 джерел, то 4 джерела буде розказувати про те, які республіканці та Трамп погані, які демократи хороші, і тільки одне джерело буде казати навпаки. Тому слава Богу, що населення Сполучених Штатів не настільки легко можна, скажімо так, обробити, задурити, хоча цей процес все одно відбувається і наслідки його всього, ну, все одно якби є. Після того, як спеціальний слідчий Мюллер розслідував 2 роки, проведши сотні допитів, зробивши декілька томів справи, результат розслідування було конкретно сказано, що Трамп не мав ніякої змови або будь-якої кооперації з російським урядом, з російськими якимись представниками уряду або приватними особами для того, щоб перемогти. Що було насправді? Насправді в штаб Трампа в той час, коли була виборча гонка в Сполучених Штатах Америки, в штаб Трампа прийшла жіночка, яка представилася бізнесменом. Насправді ця жіночка є співпрацівником
спецслужб Російської Федерації. І їй не вдалося зустрітися з Трампом особисто, але вона зустрілася, здається, з одним з родичів Трампа, з зятем, здається, з чоловіком Іванки, я можу плутати. І на цій зустрічі, де були представники з американської сторони, не менше трьох особ, і дві чи три особи з російської сторони, які вдавали себе просто приватних громадян, бізнесменів, не, звісно, не розказували з тим, що їх послали спецслужби Кремля, вони запропонували Трампу компромат на його політичного противника Хіларі Клінтон. Президентська гонка була не такою, як була, наприклад, у Зеленського, коли стало зрозуміло, що у Зеленського величезна перевага. Президентська гонка в 16-му року в Сполучених Штатах була дуже-дуже близька. Тобто до останнього моменту ніхто не міг сказати, хто ж переможе. Виявляєте, просто уявіть собі, облиште свою голову від будь-якого зайвого байосу, тобто передзятості. І просто уявіть собі, що ви, у вас є шанс стати президентом країни. І вам приходять і кажуть, що в нас є таке, що точно забезпечить вам перемогу. Як ви вчините? Як український кандидат вчинить? Я вам пояснюю, як вчинив американський кандидат, якого звинувачують в тому, що він не поважає Конституцію, що він думає, що він вище законів, що він там робить щось не так. Він від цього відмовився. Коли Трампу передали, що є такі матеріали, Трамп відмовився використовувати ці матеріали, надані росіянами, проти свого політичного суперника, проти Хіларі Клінтон. Трамп в той момент вчинив як порядна людина, як людина, яка ставить своїх, нехай вони будуть політичними опонентами, але своїх співгромадян, яким є представники тієї ж демократичної партії, вище, ніж так звану дружню послугу з Кремля. Да? Медвежу послугу, якщо можна це так сказати. Бо саме ця послуга і стала би початком його кінця. Саме ця послуга, якби він це прийняв, і він досить розумна людина, не тільки він порядна людина, він також дуже досить розумна людина. Він знав, що якщо це потім розслідують, розглянуть. Якби він погодився, ви розумієте, це була наживка. Якби він погодився, тоді б він став повною і справді маріонеткою Путіна. Бо від Путіна залежало зберігати ці матеріали в таємниці або опублікувати їх, чим можна Трампа дуже швидко привести до імпічменту. Розумієте, да? І Трамп на це не пішов. Він поставив. Він вчинив як порядна людина і він вчинив як розумна, далекоглядна людина. Він від цього відмовився. І все. І оце два роки розслідували. І результат розслідування, що так нічого і не сталося. Вчора сталася безпрецедентна подія. Вчора по новинам американським на національному телебаченні лідер партії демократів Ненсі Пелозі, жіночка, яку, ну, на мою власну думку, їй треба вже давно відпочивати, в'язати якісь там носочки і кошики і не використовувати гроші платників податків американських на ту маячню, якою вона і її однодумці займаються. Вже не кажучи про те, що вони вже розплодили ультраліве крило партії так званих демократів-соціалістів, які, вже не ховаючись, конкретно пропонують більшовицькі ідеї, щоб вони були застосовані в американському суспільстві. І модель капіталізму вони взагалі, якби повністю закреслюють. Це Берні Сандерс, може вам відомий, да, один з кандидатів в президенти. І Олександрія, як її там, Октавія Кортес, вона... Оказіо Кортес. Вона з Пуерто-Ріко, і до того моменту, коли її район Бронкса, який вона представляє в Конгресі, проголосував за неї, вона була офіціанткою і бартендером. Олександрія – це вже такий в нас як мультяшний персонаж в новинах.
Вона пропонує конкретно у багато все забрати і між всіми іншими переділити, і настане рай, стане безкоштовна освіта, безкоштовна медицина і безкоштовне житло. Такий у нас є персонаж. Ну, добре, що вона існує, мабуть, бо розумні люди дивляться і вчать на неї своїх дітей, як не треба, яким не треба бути і до чого не треба йти. Інакше країна перетвориться в Пуерто-Ріко, звідки вона прийшла, або Венесуелу, або щось таке. Ви розумієте, про що я. Отже, друзі, вчора Ненсі Пелозі пішла на безпрецедентний крок, і вона оголосила, що хаос, тобто нижня палата, повторюю, парламент американський складається з двох частин, хаосу, тобто нижньої палати, палати представників, де переобираються парламентарі кожні 2 роки, і сенату, де перебираються кожних 6 років, але при цьому кожні 2 роки перебирається третина. Сенат повинен для того і має повноваження навіть оголошення війни. Президент не може оголосити війну, президент Сполучених Штатів, а Сенат має право і повноваження оголосити війну. Хаус, в свою чергу, тобто нижня палата, має право починати і доводити до кінця будь-який податковий закон, чого Сенат робити не може, наприклад. Так розділена влада, так вона працює. На даний момент хаос, тобто нижня палата, під контролем демократів. На останніх виборах парламентських вони отримали більшість. Сенат залишився з більшістю республіканською. І слава Богу, я б сказав. Як працює процедура імпічменту? Хаос, нижня палата, оголошує о підозрах, і збирають 6 комітетів існуючих, комітети, які мають повноваження згідно закону розслідування діяльності президента, і їм надається завдання почати це розслідування. Це фактично початок процедури імпічменту, яка це ще не означає, що якщо початок є, то обов'язково він буде, ну, його буде закінчено, бо треба пройти через деякі, скажімо так, бар'єри, які спрацюють в демократичній моделі роботи уряду США саме на те, щоб якась група осіб не могла зробити, наприклад, змову, да, і зняти незручного президента, що зараз фактично має місце. Так от, вчора, після того, як демократи тупотіли на місці декілька місяців і розмови про імпічмент постійно вкидувалися в засоби масової інформації, разом з тим вони бачили, що суспільство, американське суспільство, американські платники податків, американські вотери, ті, хто ходив на вибори, вони не підтримують. Вони не підтримують негатив в сторону Трампу. Вони не вважають, що Трамп робить щось неправильно, тому що багато чого змінилося позитивно і лише стало більш жорстокіше. Жорстокіше стали процеси еміграції. Ну, треба не забувати, що ці процеси еміграції не чіпають так багато, якби, населення Сполучених Штатів Америки. Так от, що зараз відбувається? Зараз відбувається те, що демократи нарешті вирішили почати процедуру імпічменту, обґрунтовуючись на те, що з'явився так званий whistleblower. Whistleblower – це людина, яка, наприклад, на вашому прикладі, наприклад, людина, яка є співпрацівником Міністерства внутрішніх справ. І ця людина іде в прокуратуру, чи виходить в соціальні мережі, чи ще якимось чином, і ця людина заявляє про злочини, які відбуваються серед співпрацівників Міністерства внутрішніх справ. Така людина називається по-американськи whistleblower. Це людина, яка сюрчить в цей свісток, да, як міліцейський чи поліцейський, чи якийсь там, ну, уявляєте, да, як на вулицях 19-18 сторіччі хтось свистів, щоб когось піймати, щоб привлекти увагу людей навколо, щоб можна було піймати цього злочинця або підозрюваного злочині. В Америці існує спеціальний закон, який захищає whistleblowers,
Бо завдяки цьому люди, які заявляють про порушення страшенні, про це починається з екологічних якихось проблем, закінчуючи справжніми кримінальними діями, ця людина захищена від менеджменту або керівництва такого державного або приватного органу. Тобто людина, яка є whistleblower, яка докладає про те, що відбувається щось не те, і його слова, його факти співпадають з дійсністю, цю людину не можна звільнити, цю людину не можна покарати, відправити додому, щоб не платити йому, там якісь штрафи йому зробити, або робити будь-які перепони в кар'єрному зрісті. Це є серйозний, дуже серйозний закон, і коли людина оголошується whistleblower, ніхто не хоче з цією людиною, ну, переходити йому навіть дорогу, бо це може бути інтерпретовано, що ви намагаєтесь йому завдати якоїсь шкоди. Зрозуміло. Такий whistleblower знайшовся в, точно я не пам'ятаю цей підрозділ, але він пов'язаний з розвідкою і безпекою Сполучених Штатів Америки. Ця людина заявила, що під час відносно нещодавно телефонної розмови з президентом України, новообраним президентом України, Володимиром Зеленським, президент Трамп порушив Конституцію Сполучених Штатів, перейшов набагато вище своїх повноважень і вчиняв тиск на президента іноземної держави з метою того, щоб тот розслідував діяльність сина свого політичного опонента та самого політичного опонента. Тобто людини, якого звуть Байден, містер Байден, це той самий, я пам'ятаю, Мірослава Гонгадзе, з котрим в літаках літала перед важливими подіями в Україні і дуже пишалася тим, що їй взяли цей літак і вона мала можливість спілкуватися з містером Байденом. Байден був віце-президентом Сполучених Штатів, і демократи серед, я не побоюсь цього слова, серед тих клоунів, які зараз ідуть на вибори, там справжні клоуни, там якщо послухати, що ці люди кажуть, і як вони всім обіцяють золоті гори, це просто клоуни. І демократи розуміють, що серед всіх цих клоунів, там Берні Сандерса та інших, ну, Байден є все ж таки якоюсь більш-менш зваженою, серйозною політичною фігурою. І Байден називають одним з головних претендентів на президентську посаду у 2020 році. І демократи заявили, що згідно того, що сказав цей whistleblower, Трамп під час розмови телефонної з президентом Зеленським тиснув на нього і фактично шантажував тим, що він не надасть 250 мільйонів доларів, що є, це не має значення, чи це велика сума, чи маленька, але для тих, для кого 250 мільйонів доларів здається дуже великою сумою, насправді на міжнародному рівні це просто ніщо. Це просто, ну, 5 гривень хтось кому позичив. Отак от. Півтора мільярда – це вже щось серйозне. І що Трамп давив на Зеленського з тим, щоб Зеленський негайно розпочав розслідування діяльності сина Байдена і, звісно, пляме на репутацію самому Байдену, як свого політичного опонента на виборах. Тобто він, виходить, використовує такий брудний прийом і при цьому ще шантажує президента іноземної держави тим, що він не дасть грошей, начебто. Ну, для вас, може, це не зрозуміло, але коли у вас, може, прийнято, що там Петро Порошенко комусь щось не дасть, або Володимир Путін комусь щось не дасть, в Сполучених Штатах Америки грошами президент не розпоряджається. В Сполучених Штатах Америки грошами розпоряджається Конгрес. І якщо Конгрес проголосував за конкретний закон, який діє конкретний термін часу. І там сказано, що треба передати на баланс українського уряду 250 мільйонів доларів, то ніякий президент цей процес зупинити не може. І не має права на нього впливати. І ось за що зачепилися демократи. І вони сказали, що він наплював на закон, наплював на Конституцію, він
стає на шляху діяльності Конгресу, він не поважає всі наші принципи демократії, і взагалі в нього зачіска не така, пам'ятаєте, да? І взагалі він маргінал, як це казав містер Аваков, який зараз не хоче про це вже згадувати. І давайте тепер будемо робити імпічмент. І на що вони подалися, демократи? Вони подалися на емоційну істерію. Вони розуміли, що маси людей до цього зараз не готові. Маси людей, approval rate президент Трамп дуже високий. Він дуже високий зараз. Якби процент підтримки президента Трампа дуже-дуже високий. І вони вирішили, що зараз з цієї ситуації вони щось розкрутять таке, що обов'язково через засоби масової інформації потім вони подадуть, і люди скажуть, які молодці демократи, от вони навколо нього ходили-ходили, нарешті знайшли, і от за це треба його прибрати з президентства, бо як-ніяк, да, він непогано зробив, у нас самий мінімальний зараз безробіття 60-х років, економіка розвивається, те-те-те, але ніхто не вище закону. І оце те, що демократи цю мантру постійно кажуть. І вчора ця мантра звучала з усіх каналів телебачення. Отже, зараз я хочу вам зачитати в оригіналі і перекласти транскрипт телефонної розмови президента Трампа і президента Зеленського. Ця розмова була засекреченою до сьогоднішнього ранку в Америці. У вас це десь час обіду. Я не знаю і не впевнений в тому, що українські засоби масової інформації будуть подавати вам інформацію правдиво і неупереджено. Якщо хтось забув, я хочу вам нагадати антитрамповську істерію в Україні під час американських виборів. Коли люди, навіть люди, які мають будь-який якийсь здоровий глузд, вони казали, да яка вам взагалі різниця? Що ви там за ту Америку взагалі напружуєтесь? У вас своїх проблем вистачає. Ви пам'ятаєте, яка була істерія, який Трамп був друг Путіна? Я хочу нагадати, що дещо досить схоже я знайшов таку ж істерію, може не таку масштабну, відносно Зеленського, як всі на повному серйозі розказували про те, який він проросійський, який він маріонетка Путіна буде, що країна буде здана, що країни не буде. Цей транскрипт, це дослівний переклад, я вам зараз буду казати, і дослівно, і по змісту. І у вас буде повністю уявлення того, що сталося. Вчора дещо оптимізму мені надав очільник прес-служби Білого Дому в Вашингтоні, який бачив цей транскрипт згідно своїх службових обов'язків. І він не мав права його обговорювати або казати будь-що, що там є в цій телефонній розмові. Но він сказав, завтра демократи знову стануть на ті ж самі граблі, які вони постійно ставали. Намагаючись зробити демонізацію людини, зробити з нього демона, да? Насправді демонами є вони. Тому що вони починають вигадувати, ну що саме сталося екстраординарне за ці дні, тобто за вчора і за сьогодні, що демократи не мали доступу до цього тексту також. Вчора ніхто не мав доступу до цього тексту, окрім службових посадовців, які мають клиренс, тобто дозвол до секретних документів цього рівню. Ніхто з демократів не знав зміст розмови. І вони це їм не заважало, не маючи ніяких фактів, на що всі звертали увагу, заявляти про те, що відбулася зрада державних інтересів Сполучених Штатів, порушення Конституції, президент перевищив свої повноваження і взагалі займався шантажем і як розмінну монету використовував ці 250 мільйонів доларів. І в розмові не раз і не два, а 8 раз він президенту Зеленському поставив якісь умови як шантажист. Це і були їхні слова вчора по всім новостним каналам. Сьогодні, декілька годин назад, було розсекречено цю телефонну розмову. І зараз я цю телефонну розмову дослівно, причому було заявлено, що вона буде розсекречена, не едитована, тобто не редагована.
і не скорочена, в повному змісті дослівно. Коли розмовляють президенти двох країн, в Situation Room в Білому домі знаходиться декілька стенографістів, які мають доступ до цієї секретної інформації, які чують цю розмову і роблять нотатки. Їх декілька для того, щоб якщо хтось помилиться або не зможе вчасно щось почути, написати слово, щоб це все складалося в один текст. Робота трьох або чотирьох таких стенографістів. Отже, друзі, дозвольте після цього вступу, після пояснення вам, що саме зараз відбувається, і процедура імпічменту, це не жарт. Це дуже серйозна подія в Сполучених Штатах Америки. Дозвольте мені зачитати і перекласти вам транскрипт розмови пана Зеленського з паном Трампом. Він відбувся приблизно одразу після парламентських виборів, коли Зеленський отримав безпрецедентну підтримку української нації також в парламенті. І в парламенті стала більшість прихильників Зеленського та його курсу. Unclassified. Розсекречено. Declassified by order of President September 24, 2019. Розсекречено за наказом президента 24 вересня 2019 року. Зачерпнуто, але було до цього написано Eyes only, do not copy. Тільки читати, не копіювати. Ну, воно вже закреслено. Меморандум телефонної розмови. До речі, значення слова меморандум, да? От. Subject, тема. Telephone conversation with President Zelensky of Ukraine. Тема розмови, тема документу, телефонна розмова з президентом України Зеленським. Not take participants, учасники, президент Зеленський of Ukraine, not takers the White House Situation Room. Тут, я думаю, не треба вам перекладати, ви розумієте. Date time, July 25, 25 червня 2019 року з 9.03 до 9.33 ранку східний час, тобто по Нью-Йорку. Місце резиденс, тобто місце проживання президента, тобто Білий дом. The president це Трамп, президент Зеленський це президент Зеленський. Думаю, вам зрозуміло. Да? Тобто це як іде, як, ну, як текст, хто за ким казав. Перший почав казати Трамп. Congratulations on great victory. Поздравляємо вас з великою перемогою. We all watched from the United States and you did a terrific job. Terrific – це дуже любиме слово Трампа, всі це знають, його коміки так кривляють. Ми всі дивилися Сполучених Штатів і ви зробили прекрасну роботу. The way you came from behind, somebody who wasn't given much of a chance and you ended up winning easily. Засіб, яким ви опередили своїх опонентів. Ви – людина, якій ніхто не давав багато шансів, і ви закінчили перемогою. It's a fantastic achievement. Це фантастичне досягнення. Congratulations. Поздоровляю. Президент Зеленський. You are absolutely right, Mr. President. Ви абсолютно праві, Mr. President. We did win big, and we work hard for this. Ми отримали велику перемогу, і ми дуже важко для цього працювали. We work it a lot, but I would like to confess you that I had the opportunity to learn from you. Ми працювали дуже багато, але я повинен зізнатися перед вами, що я мав можливість навчитися у вас. We used quite a few of your skills and knowledge and were able to use it as an example for our election. And yes, it is true that these were unique elections. Ми використовували багато з того, що вмієте ви. І була можливість це використовувати ваш приклад для наших виборів. І так, це правда, що це були дуже унікальні вибори. We were in unique situations that we were able to achieve a unique success. Ми були в дуже унікальній ситуації і нам вдалося досягти дуже унікального успіху.
I am able to tell you the following. The first time you called me to congratulate me when I won my presidential election, and the second time you are now calling me when my party won the parliamentary election. Я можу, ну, у Зеленського немає американської англійської мови, у нього просто така, трошки я бачу, що він перекладає з української або з російської на американську. Ну, нехай буде так. Я здатні сказати вам наступне. Перший раз ви позвонили мені поздоровити, коли я виграв свої президентські вибори. І зараз ви дзвоните мені другий раз, другого разу, коли моя партія виграла парламентські вибори. I think I should run more often, so you can call me more often and we can talk over the phone more often. Тут Зеленський жартує і каже, я думаю, що я повинен йти на вибори частіше, це змусить вас мені дзвонити частіше, і ми частіше будемо розмовляти. The president, Трамп, сміється і відповідає, that's a very good idea, I think your country is very happy about it. Він каже, це дуже гарна ідея, і я думаю, що ваша країна дуже задоволена тим, що, ну, саме ви стали президентом і пішли на вибори. Президент Зеленський відповідає, well, yes, to tell you the truth, we are trying to work hard, because we wanted to drain the swamp here in our country. Так, погоджуюсь, і сказати вам правду, ми намагаємося працювати важко, тому що ми хочемо осушити це болото в нашій країні. We brought in many new people. Ми привели багато нових людей. Not the old politicians, not the typical politicians, because we want to have a new format and new type of government. Не старих політиків і не типових політиків, тому що ми хочемо мати новий формат і новий вид уряду. You're a great teacher for us and in that. Ви є великим вчителем для нас в цьому. The president, тобто Трамп. Well, it's very nice of you to say that. Дуже приємно, що ви це кажете. Ну, ви робите, якби, дуже приємне зауваження. I will say that we do a lot for Ukraine. Я можу сказати, що ми робимо багато для України. We spend a lot of effort and a lot of time. Ми затрачуємо багато спроб і багато часу. Much more than European countries are doing. And they should be helping you more than they are. Набагато більше, ніж європейські країни роблять. І вони повинні робити вам і допомагати вам більше, ніж вони допомагають. Germany does almost nothing for you. Німеччина майже нічого для вас не робить. All they do is talk, and I think it's something that you should really ask them about. Все, що вони роблять, лише розмовляють. І я думаю, що це саме такий момент, про який ви повинні їх спитати. When I was speaking to Angela Merkel, she talks Ukraine, but she doesn't do anything. Коли я розмовляв з Ангелою Меркель, вона розказувала про Україну, але вона фактично нічого не робить. A lot of European countries are the same way, so I think it's something you want to look at. But the United States has been very, very good to Ukraine. Багато європейських країн вчиняють так само. І я думаю, що вам треба на це звернути увагу. Одночасно Сполучені Штати Америки були дуже-дуже мали гарне відношення до України. I wouldn't say that it's reciprocal necessary, because things are happening that are not good, but the United States has been very, very good to Ukraine. Я не можу сказати, що від України йде таке ж гарне відношення до Сполучених Штатів Америки, і відбувалися в Україні деякі речі. Трамп дуже часто каже дуже загальними термінами. Тут я впевнений в тому, що мається на увазі насамперед колаборація з Росією за спиною Сполучених Штатів і
підвищений рівень корупції, коли американські гроші витрачалися не по призначенню. І він каже, що це не... Я б не сказав, що це 100% таке ж відношення від України до Сполучених Штатів Америки, тому що траплялися деякі речі, які не дуже гарні. Але все ж таки Сполучені Штати дуже-дуже хорошо відносяться до України. Президент Зеленський. Yes, you are absolutely right. Так, ви абсолютно праві. Not only 100%, but actually 1000%. And I can tell you the following. Не тільки 100% ви праві, а навіть 1000%. Ну так кажуть в колишньому Радянському Союзі. Американці не кажуть 1000%, бо не існує 1000%. Ну добре. І я можу вам сказати наступне. I did talk to Angela Merkel. And I did meet with her. Я розмовляв з Ангелою Меркель, і я з нею зустрічався. I also met and talked with Macron. And I told them that they are not doing quite as much as they need to be doing on the issues with sanctions. Я також зустрічався і розмовляв з Макроном. І я їм обом сказав, що вони не роблять достатньо, ніж вони повинні робити, до тих питань, які стосуються санкцій. Мається на увазі санкції проти Росії. They are not enforcing the sanctions. Вони not enforcing the sanctions. Тут Зеленський хотів сказати, що вони не роблять санкції сильніше. В американській же мові це означає, що закон, знаєте, як в Україні, закон є, а ніхто його поліцейськими силами не втілює в життя, тобто безнаказаність, да, відбувається. От. І they are not working as much as they should work for Ukraine. Вони не працюють настільки важко і настільки вони повинні працювати для того, щоб було добре Україні. It turns out that even theologically the European Union should be our biggest partner. But technically, the United States is a much bigger partner than European Union. And I am very grateful to you for that, because the United States is doing quite a lot for Ukraine. Виходить, получається так, що навіть логічно Європейський Union повинен бути найвеличезнішим партнером України. Ну, технічно найвеличезнішим партнером України є Сполучені Штати. І я дуже вам вдячний за те, що Сполучені Штати роблять так багато для України. Much more than European Union, especially when we are talking about sanctions against the Russian Federation. Америка, мається на увазі попереднє речення, робить набагато більше, ніж робить Європейський Союз, особливо в питаннях, які стосуються санкцій проти Російської Федерації. I would also like to thank you for your great support in the area of defense. Я також хочу вам подякувати за величезну допомогу в ерії, в секторі захисту, військового захисту мається на увазі. We are ready to continue to cooperate for the next steps. Specifically, we are almost ready to buy more javelins from the United States for defense purposes. Ми готові кооперувати подальше і робити наступні кроки. Конкретно, ми майже готові придбати більше джавелин від Сполучених Штатів Америки для мети захисту. The President Trump. I would like you to do us a favor, though, because our country has been through a lot, and Ukraine knows a lot about it. Я також, в свою чергу, попрошу вас зробити послугу, тому що в нашій країні відбувалося дуже багато чого, про що ви, українці, дуже добре знаєте. I would like you to find out what happened with this whole situation with Ukraine. Я хотів би, щоб ви
з'ясували, що відбувається з цією взагалі загальною ситуацією з Україною. They say CrowdStrike. Вони це називають якимсь протестом. I guess you have one of your wealthy people. Я думаю, що ви маєте одного з ваших багатих людей, і зараз якісь протести. Ну, в той момент відбувалися якісь протести, якби на захист цієї людини, чи якісь куплені там були, що виходили на якісь протести. Я не знаю, це треба повернутися в 25 червня і подивитися, що там саме відбувалося. Тобто на той момент це було актуально, і Трамп підняв це питання. The server, they say, Ukraine has it. Сервер, вони кажуть, на Україні він є. Тобто йде мова про якийсь момент, який я, чесно кажучи, не знаю. І Трамп, в нього є звичка, він не пояснює, він вважає, що його, або знає, що його співрозмовник вже знає, про що йде мова. I think, зверніть увагу, I think you are surrounding yourself with some of the same people. Я думаю, що ви оточуєте себе, що ви оточуєте себе старими людьми, тими ж самими людьми, дослівно. I would like to have the Attorney General call you or your people, and I would like you to get to the bottom of it. Я б хотів, щоб наш генеральний прокурор мав з вами телефонну розмову або з вашими представниками, і я хотів би, щоб ви дійшли, get to the bottom of it, it's перекладається буквально як дійти до дна. Но не в тому сенсі, яке ми маємо на увазі, дійти до дна, ну, зробити якийсь вчинок, який вже де то дно, ми кажемо, да? В Америці дійти до дна, це означає з'їсти з тарілки все, або з каструлі з'їсти все і дійти до дна. Тобто закінчити, дійти в цьому розслідуванні або вивченні до кінця. As you saw yesterday, that whole nonsense ended with a very poor performance by a man named Robert Mueller, an incompetent performance. But they say a lot of it started with Ukraine. Окей, тут мається на увазі, що те, в чому звинувачували Трампа, демократи, що росіяни мали щось, якийсь вплив на вибори, і з'ясувалося, що сервер, цей сервер, з якого відбулася атака на демократичну, якби, систему електронної пошти, знаходиться в Україні. Я думаю, що для багатьох з вас це буде якась нова новина, яку ви ніколи з українських засобів масової інформації, звісно, не чули. От. І що були задіяні в цій спробі росіян, да, впливати на вибори, були задіяні українські колаборанти. І президент Трамп звертається до Зеленського з проханням дійти до батамови, тобто дійти до кінця, все це розслідувати, все це розкласти по полочках. Whatever you can do, it's very important that you do it if it's possible. Що б ви не зробили, це дуже важливо, щоб ви це зробили, якщо це можливо. Президент Зеленський відповідає: Yes, it is very important for me and everything that you just mentioned earlier. Так, це дуже важливо для мене, і він мав на увазі інших, але він сказав і все інше, те, що ви мали на увазі раніше. For me as a president, it is very important and we are open for any future cooperation. Для мене як президента це дуже важливо, і ми відкриті для майбутнього співробітництва по цьому питанню. We are ready to open a new page on cooperation in relations between United States and Ukraine. Ми відкриті і готові відкривати нову сторінку в кооперації відносин між Сполученими Штатами Америки і Україною. For that purpose, I just recalled our ambassador from United States, and he will be replaced by a very competent and very experienced ambassador who will work hard on making sure that our two nations are getting closer. Перекладаю вам слова так званого проросійсько-українського президента Зеленського, якого
люди задурені, задурманими, задурманені всякими порохоботами, вирішив, да, який він російський. Ось його слова. Я щойно відізвав посла Сполучених Штатів Америки, українського посла мається на увазі, і він буде заміненим, більш компетентним і більш досвідченим послом, який буде важко працювати в напрямку того, щоб наші дві нації були ще ближче одна до одної. I would also like and hope to see him having your trust and your confidence and have personal relations with you, so we can cooperate even more so. Я також, мені хотілося би, і я сподіваюся на те, що я побачу, що ви йому довіряєте, і що у вас виникнуть персональні відносини, які допоможуть для того, щоб наша кооперація лише була краще. I will personally tell you that one of my assistants spoke with Mr. Giuliani just recently, and we are hoping very much that Mr. Giuliani will be able to travel to Ukraine, and we will meet once he comes to Ukraine. Руді Джуліані, мер колишній Нью-Йорку, це коли я мешкав в Нью-Йорку, він був мером, який навів порядок в Нью-Йорку, прибрав ці спалені машини, які колись в фільмах вам показували, прибрав проституцію з вулиць, все зачистив, все почистив і зробив місто більш, Нью-Йорк зробив більш сучасним, більш чистим і більш безпечним для життя. Руді Джуліані є довіреною особою Трампа, і Зеленський має на увазі тут наступне. Я персонально можу вам сказати, що один з моїх помічників розмовляв з містером Джуліані зовсім нещодавно. І ми сподіваємося, ми дуже сподіваємося, що містер Джуліані буде здатний подорожувати в Україну, і я з ним зустрінусь, коли він прибуде в Україну. I just wanted to assure you once again that you have nobody but friends around us. Я хочу вас запевнити ще раз в тому, що ви маєте лише друзів навколо себе, ну, в вигляді українських нового керівництва. I will make sure that I surround myself with the best and most experienced people. Я зроблю найкраще, і я впевнююсь в тому, що я оточу себе з найкращими і більш досвідченими людьми. I also wanted to tell you that we are friends. Я також хочу вам сказати, що ми друзі. We are great friends, and you and Mr. President have friends in our country, so we can continue our strategic partnership. Ми дуже хороші друзі. Great, великі друзі. І ви, пане президент, маєте друзів в нашій країні, і ми можемо продовжувати наше стратегічне партнерство. I also plan to surround myself with great people, and in addition to that investigation, I guarantee, as the president of Ukraine, that all the investigation will be done openly and candidly. That I can assure you. Я також планую оточити себе з хорошими людьми і на додаток, що відносно цього розслідування, я гарантую вам, як президент України, що все розслідування буде відбуватися відкрито. І я в цьому вас запевняю. The president, президент Трамп. Good, because I heard you had a prosecutor who was very good, and he was shut down, and that's really unfair. Добре, каже Трамп. Бо я чув, що у вас був прокурор, який був дуже непоганий, але його прибрали, і це виглядає якось, ну, нечесно або некрасиво. Несправедливо, скоріш сказати. A lot of people are talking about that. Багато людей про це кажуть. The way they shut your very good prosecutor down, and you had some very bad people involved. Багато людей розмовляє про те, яким саме засобом було прибрано того прокурора, мається на увазі Шотіна, і дуже погані люди були в цьому задіяні. Містер Джуліані is highly respected man. Містер Джуліані дуже поважна людина.
He was the mayor of New York City, a great mayor, and I would like him to call you. Він був мером Нью-Йорка, дуже хорошим мером, і я хотів би, щоб він вам позвонив. I will ask him to call you along with Attorney General. Я буду просити, щоб він вам позвонив, і також наш генеральний прокурор. Rudy very much knows what's happening, and he's very capable guy. Rudy, мається на увазі Рудольф Джуліані, дуже добре освідомлений, інформований в тому, що відбувається, і він дуже потужна людина, коли йде до справ, розмова до справ. If you could speak to him, that would be great. Якщо ви можете з ним порозмовляти, це було б прекрасно. The former ambassador from United States, the woman, was bad news. And the people she was dealing with in Ukraine were bad news, so I just want to let you know that. Колишній посол від Сполучених Штатів в Україні, ця жінка, це були дуже погані новини. І люди, з якими вона там мала стосунки в Україні, це теж були дуже погані новини. Тому я вам це кажу, щоб ви просто це знали, що ми якби віддаємо собі, ну, розуміємо це. The other thing, there's a lot of talk about Biden's son, that Biden stopped the prosecution, and a lot of people want to find out about that, so whatever you can do with the Attorney General, it would be great. Друга річ, багато людей каже про сина Байдена. І що Байден втрутився і зупинив розслідування. І багато людей хочуть з'ясувати, що ж там насправді сталося. І якщо ви можете в цьому напрямку щось зробити в кооперації з нашим генеральним прокурором, це було б прекрасно. Biden went around bragging that he stopped the prosecution. So if you can look into it, it sounds horrible to me. Байден пішов навіть на те, що він хвалився тим, що він зупинив розслідування в Україні. І я б дуже вам був би вдячний, якби ви могли це все передивитися, бо все це звучить дуже жахливо, ну, що політик так себе поводить. Президент Зеленський. I wanted to tell you about the prosecutor. Я хотів вам сказати відносно прокурора. First of all, I understand that I'm knowledgeable about the situation. Насамперед, я розумію, що я дуже добре розуміюся в цій ситуації. Якась дивна сентенція, ну так він сказав. Since we have won the absolute majority in our parliament, the next prosecutor general will be 100% my person, my candidate, who will be approved by the parliament and will start as new prosecutor in September. З того моменту, і з-за того, що ми виграли абсолютну більшість в парламенті, наступний прокурор, генеральний прокурор, буде 100% моя людина, мій кандидат, якого буде затверджено парламентом. І він почне працювати як новий прокурор в вересні. He or she will look into situation specifically to the company that you mentioned in this issue. Він або вона буде, ну, подивиться в цю ситуацію, розгляне цю ситуацію обов'язково і конкретно відносно тієї компанії. Мається на увазі компанія енергетична, де, ви знаєте, да, взяла на роботу дуже талановиту особу, сина Байдена. Син Байдена до цього в енергетиці ніколи не працював. І взяла його на посаду, де він повинен спостерігати за тим, щоб, ну, начебто відповідало все екологічним стандартам. В темі екологічних стандартів син Байдена теж жодного дня в своєму житті не працював. На той момент, коли його взяли на цю посаду. Українці, діти корупції, прекрасно знають, що це було і для чого. Байдену дали зарплату, яка в 6 разів вище зарплати президента Сполучених Штатів, і в 2,5 рази навіть вище, ніж зарплата, яку отримав колишній командувач НАТО, генерал, чотирьохзірковий генерал Кларк, коли фінансова компанія Merrill Lynch запросила його на роботу фінансовим радником. Президент Сполучених Штатів отримує 135 тисяч доларів на рік.
Веслі Кларку запропонували 240 тисяч доларів на рік зарплату. Байдена син отримав в цій компанії 600 або понад 600 тисяч доларів на рік. В самій бідній країні Європи, де середній доход сім'ї складає середньостатистичний 2,5 тисячі доларів, або по деяким статистичним даним 5 тисяч доларів. Ну, що я думаю, це, мабуть, враховуючи олігархів доходи. Розумієте? Для чого взяли цю людину туди на роботу? Зрозуміло. По-американськи це називається парасолька, по-українськи або російськи це називається криша. Да? Щоб, якщо син Байдена там працює, ніхто туди не полізе, щось там робити, перевіряти чи ще щось робити. Зрозуміло, да? І в Сполучених Штатах Америки, до речі, багато людей цього не розуміє. Вони просто думають, що вони все одно вважаються корупцією. Вони розуміють, що батько просто встромив свого сина на гарне тепленьке містечко. Вони навіть не розуміють, як далеко це йде. Вони не розуміють, що shareholders, тобто власники акцій в багатьох енергетичних компаніях України є росіяни. І що це і є справжня колаборація з росіянами з боку не республіканців або Трампа, а одного з лідера демократичної партії Сполучених Штатів Америки, колишнього віце-президента Джо Байдена, через його сина. Добре, давайте продовжимо переклад. Телефонної розмови, нагадую, це я роблю вам прямий і конкретний, чіткий, не спотворений переклад. Телефонної розмови між президентом Трампом і Володимиром Зеленським, яка відбулася 25 червня 2019 року, приблизно одразу після парламентських виборів в Україні. Згідно версії республіканців, президент Трамп під час цієї розмови як мінімум 8 разів поставив умову Володимиру Зеленському і в тому, що він не дасть 250 мільйонів доларів, які Конгрес апрував, тобто дозволив Україні отримати, і зробить це лише в обмін на те, якщо Зеленський почне розслідувати сина Байдена і самого Байдена, і як свого головного політичного конкурента у світлі наступних виборів. Отже, це версія була цих демократів, і зараз я вам просто перекладаю, щоб ви для себе могли судити, про що насправді відбувалася розмова. Зеленський сказав про те, що наступний прокурор буде 100% його людиною. Він каже, він чи вона, тобто він ще не знає, чи це буде чоловік чи жінка. І він каже, що він обов'язково в вересні приступить до виконання своїх обов'язків. І, звісно, що ця ситуація навколо цієї компанії буде розглядатися. Далі Зеленський каже, the issue of the investigation of the case is actually the issue of making sure to restore honesty. So we will take care of that and we'll work on the investigation of the case. Мета цього розслідування і цієї справи насправді є метою, щоб запевнитися в тому, що ми відновляємо правду. І тому ми обов'язково будемо займатися цим розслідуванням по цій справі. On top of that, I would kindly ask you if you have any additional information that you can provide to us. It would be very helpful for investigation to make sure that we administer justice in our country with regard to the ambassador to United States from Ukraine. As far as I recall, her name was Ivanovich. Також Зеленський каже, on the top of that, тобто додаючи до цього, про що ми зараз розмовляємо, я дуже-дуже вас прошу, щоб ви дали нам додаткову інформацію, яку ви тільки можете нам надати. Це було б дуже велика допомога для розслідування і впевнення в тому, що ми зробимо справедливо, вчинимо справедливо, мається на увазі або покарання, або ще щось, в нашій країні, що стосується колишнього, мається на увазі, посла
з Сполучених Штатів в Україну, тут він оговорився трошки. Якщо я не помиляюсь, наскільки я пам'ятаю, її прізвище було Іванович. Ви знаєте, що посол Сполучених Штатів, ця Іванович, була задіяна в тому, щоб робити промоушен саме демократичної партії в Україні, впливати на свідомість українців в тому, що демократи – це великі друзі України, а республіканці, і конкретно Трамп – це друзі Росії. Вони під таку тему дуже сильно хотіли, щоб представники діаспори, і їм це вдалося, бо діаспоряни у нас багато особливим політичним розумом не відрізняються, і купу лайна, в якому вони жили, привезли з собою в валізах, я так розумію. І це було зроблено для того, щоб виграти українського виборця, який проживає в Сполучених Штатах Америки. І ви пам'ятаєте, ще раз нагадую, ту істерію проти Трампа, про те, який він проросійський. Хоча якось не здавалось нікому дивно, що представник тієї ж партії, республіканської партії, сенатор Маккейн, в той же час називався великим другом України. І саме дивне, і те, що сьогодні навіть згадується в новинах, це те, що великий друг так званої України Обама надав лише простирадла, ковдри та подушки українській армії. А великий друг Росії, так званий Трамп, надав джавелин. Розумієте? Тобто судити треба не тільки по тому, хто як красиво що розказує. І конкретно вона була відізвана з України і конкретно за порушення дипломатичної етики і за те, що вона почала там ходити і розказувати, який Трамп поганий, які демократи хороші. При цьому вона не мала як державний діяч взагалі показувати, демонструвати будь-які свої симпатії або антипатії. І вона це робила, і цим вона порушила етичні норми посла Америки в будь-якій країні і була відізвана Department of the State, тобто Держдепартаментом Сполучених Штатів, була відізвана з України. Тобто ще, я так розумію, ще якесь розслідування було, продовжилося її діяльності, і Зеленський просить Трампа надати додаткову інформацію, яка може допомогти в розслідуванні діяльності колишнього посла Сполучених Штатів в Україні Іванович. It was great that you were the first one who told me that she was a bad ambassador, because I agree with you 100%. Зеленський каже Трампу, що це було дуже добре, що ви були самі перші, хто мені сказав, що вона є поганим послом, тому що я з вами погоджуюсь на 100%. Her attitude towards me was far from the best, and she admired the previous president, and she was on his side. Її відношення, публічно показано відношення до мене, це Зеленський каже, було дуже далеко від хорошого, від найкращого. І вона обожнювала, admired, обожнювала колишнього президента. І Порошенко мається на увазі. І вона була на його стороні. She would not accept me as a new president well enough. Вона не сприймала мене як нового президента достатньо добре, як мається на увазі, як повинен поводити себе дипломат. The president, Трамп, відповідає. Well, she's going to go through some things. Окей. Це Трампа форма сказати, що їй там, ну, мало не покажеться, коротше, після того, як, ну, розглянуть її поведінку, і я думаю, що вона втратить можливість займати державні посади після цього будь-які. Він каже, well, ну добре, ну вона пройде через дещо після цього. I will have Mr. Giuliani give you a call, and I'm also going to have Attorney General Barr call, and we will get to the bottom of it. Я зроблю так, щоб містер Джуліані вам позвонив, і щоб наш генеральний прокурор Барр також вам позвонив, і ми в цій справі дійдемо, ну він знову каже, to the bottom of it, тобто до кінця, ми розслідуємо повністю. І я впевнений, I'm sure you will figure it out. Я впевнений в тому, що ви розберетесь, що там до чого. I heard the prosecutor was treated very badly, and he was very fair prosecutor, so good luck with everything.
Я чув, що прокурор відношення було дуже погане, але він був більш-менш справедливим прокурором. Так що я вам бажаю удачі з усім. Your economy is going to get better and better, I predict. Ваша економіка буде покращуватися і бути краще і краще, як я це бачу. You have a lot of assets. У вас є дуже багато того, що належить вам. Тут мається на увазі і ресурси, і енергетика, і людська сила, і інтелектуальна сила. It's a great country. Це велика країна. I have many Ukrainian friends. They are incredible people. У мене дуже багато друзів-українців. Вони прекрасні люди. Президент Зеленський відповідає. I would like to tell you that I also have a quite few Ukrainian friends that live in the United States. Я також хочу вам сказати, що в мене є дуже багато українських друзів, які мешкають у Сполучених Штатах Америки. Actually, last time I traveled to United States, I stayed in New York near Central Park and I stayed at the Trump Tower. До речі, минулого разу, коли я подорожував у Сполучені Штати Америки, я зупинявся в Нью-Йорку біля Central Park, ну це Манхеттен, Нью-Йорк це Манхеттен. І я зупинявся в Trump Tower, готель, який називається Trump Tower, або приміщення, або білдинг. У Трампа є, ви знаєте, він був по нерухомості і залишається дуже багатою людиною. I will talk to them and I hope to see them again in the future. Я з ними знову буду розмовляти, я сподіваюся знову з ними побачитися в майбутньому. I also want to thank you for your investigation to visit the United for your invitation to visit the United States, especially Washington DC. Я також хочу вам подякувати за ваше запрошення приїхати в Сполучені Штати Америки і конкретно Вашингтон. On the other hand, I also want to ensure you that we will be very serious about the case and we will work on the investigation. З другої сторони, я також хочу вас запевнити, що ми будемо дуже серйозно відноситися до цієї кримінальної справи, він каже, в одному, а не в множині, і ми будемо працювати над розслідуванням. As to economy, there is much potential for our two countries, and one of the issues that is very important for Ukraine is energy independence. Що стосується економіки, там дуже багато потенціалу для наших двох країн. І одна з головних проблем, яка для нас існує, для України, це енергетична незалежність. I believe we can very successful and cooperating on energy independence with United States. Я вірю в те, що ми можемо бути дуже успішними і кооперувати в справах енергетичної незалежності з Сполученими Штатами Америки. We are already working on cooperation. Ми вже працюємо над такою кооперацією. We are buying American oil, but I'm very hopeful for future meeting. Ми вже купляємо американську нафту, но я сподіваюсь і дуже сподіваюсь, ставлю дуже великі сподівання на наші наступні зустрічі. We will have more time and more opportunities to discuss these opportunities and get to know each other better. Ми будемо мати більше часу і більше можливостей обговорювати ці можливості і пізнавати одне одного краще. I would like to thank you very much for your support. Я хочу вам дуже подякувати за вашу підтримку. The President, Trump. Well, thank you very much and I appreciate that. Good, well, thank you very much and I appreciate it. Добре, я вам дуже дякую і я також вдячний вам за ці коментарі. I will tell Rudy and Attorney General Barr to call. Я скажу Руді, мається на увазі Рудольф Джуліані, і Генеральний прокурор Барр, щоб вони вам позвонили. Thank you, дякую. Whenever you would like to come to the White House, feel free to call. Give us a date and we'll work that out. I would look forward to seeing you. Тут він каже речі, які Порошенко він ніколи не казав. Бо він знав, що Порошенко це потвора, брехлива,
злодійкувата і безчесна. Порошенка, ніхто такого йому не казав, що ти будь-який час, зараз я вам перекладу, що він йому сказав. Що сказав Трамп Зеленського? В будь-який час, коли вам захочеться приїхати в Білий дом, Вашингтон, будь ласка, не сумнівайтеся, feel free to call, відчувайте себе зручно позвонити. Дзвоніть будь-який момент. Просто скажіть нам дату, і ми щось відпрацюємо, щоб це відбулося. I look forward to seeing you. Я сподіваюся, що я буду бачити вас в майбутньому. Президент Зеленський. Thank you very much. Дякую вам дуже. I would be very happy to come, and I would be happy to meet with you personally and get to know you better. Я вам дякую, і я був би дуже щасливий, щоб прибути, і дуже щасливий, щоб з вами зустрітися персонально, і щоб ми одне одного почали краще знати. I'm looking forward to our meeting, and I also would like to invite you to visit Ukraine and come to the city of Kyiv, which is a beautiful city. Я також буду сподіватися на нашу майбутню зустріч, і також я хочу вас запросити побувати в Україні, відвідати Україну і приїхати в місто Київ, яке є дуже красивим містом. We have beautiful country which would welcome you. В нас є красива країна, яка вас ласкаво запрошує. On the other hand, I believe that on September 1st I will be in Poland and we can meet in Poland hopefully. Але, з другої сторони, я вірю в те, ну, я думаю, що 1 вересня я буду в Польщі. І, до речі, ми можемо зустрітися в Польщі. After that, it might be a very good idea for you to travel to Ukraine. Після Польщі, мається на увазі, після зустрічі в Польщі, це була б дуже, може, непогана ідея для вас з Польщі подорожувати в Україну. We can either take my plan and go to Ukraine, or we can take your plan, which is probably much better than mine. Зеленський каже, ми можемо використовувати мій літак і поїхати, полетіти в Україну. Або ми можемо взяти ваш літак, який, скоріш за все, набагато кращий, ніж мій. От, the president Trump відповідає, окей, we can work that out. Ми можемо над цим попрацювати і зробити, щоб це сталося. I look forward to seeing you in Washington and maybe in Poland, because I think we are going to be there at that time. Я сподіваюся побачити вас в Вашингтоні, можливо, в Польщі, тому що я думаю, що ми можемо там бути одночасно. Президент Зеленський відповідає, thank you very much, Mr. President. Президент Трамп відповідає, congratulations on the fantastic job you've done. Поздравляю вас з фантастичною роботою, яку ви зробили. The whole world was watching. Весь світ спостерігав. I'm not sure it was so much of upset, but congratulations. Я не впевнений в тому, що це було щось таке вже зовсім несподівано, але в будь-якому випадку я вас поздравляю. Президент Зеленський, thank you very much. Thank you, Mr. President. Bye-bye. До побачення. І все. На цьому розмову закінчено. Я вам зачитав в оригіналі, розсекречену сьогодні вранці і опубліковану для американської та світової спільноти розмову президента Трампа з президентом України Зеленським, яку демократи в своїй останній спробі дійти до влади вищої президентської вирішили використовувати, не прочитавши і не ознайомившись з нею, вирішили використовувати як фундацію для імпічменту президента Америки. Я вам все це прочитав, ви ознайомились. За це треба робити імпічмент? Ну, я питаю не тих людей, бо я питаю українців, в яких імпічмент президента не робили ніколи за набагато більш і справжні злочини, злочинні дії президентів. Що народ так втомився, що в 2014 році зробив це сам. Вийшов на Майдан і сказав, enough is enough, достатньо.
Ну що, я можу поздоровити демократів, демократичну партію в Сполучених Штатах Америки з тим, що вони продемонстрували всьому американському суспільству, всьому світові черговий свою здатність придумувати, брехати, прикриваючись святими якимись словами про захист демократичних цінностей американців, про захист конституційного устрою Америки. Я пам'ятаю, що мене везли в ліс вбивати, і в соціальних мережах розповсюджували інформацію про те, які я роблю замахи на державний устрій України. Я думаю, що я повинен з цим погодитися, бо замахи справжні, ну, не фізичні у вигляді озброєних якихось там повстань, а інтелектуальні я робив на той державний устрій України, який є антилюдським, брехливим, проросійським, корупційним, цинічним. Розумієте, про що я кажу? Такий устрій, його не повинно бути. І тому це справа кожної порядної людини це робити. Ну те, що зараз відбулося в Сполучених Штатах Америки, демократи, справа в тому, що вони почали процес, і 6 комітетів зараз повинні розглядати докази державної зради президента Трампа. Вони вимушені це робити, це їх обов'язок. Не знаю, чим закінчиться це взагалі. Ну, я впевнений, що імпічментом, доведеним до кінця, це не закінчиться. Я впевнений в тому, що демократи самі себе посадили зараз на сраку і в калюджу, і президент Трамп черговий раз отримує додаткові бали. Це було дуже нерозумно. Я думаю, політтехнологи демократів, зараз їм треба їх всіх позвільняти і знайти когось іншого, бо це просто вже, ну, просто капець. Що відбудеться наступне? Комітети все розглянуть і дадуть це матеріали на розгляд і голосування Нижньої палати. Нижня палата контролюється, тобто більшість там у республіканців. Ну, не республіканців, вибачаюсь, демократів. Но я впевнений в тому, що демократи, які хочуть зберегти свою якусь, я не знаю, честь, бо іноді, наприклад, коли республіканці робили щось не так, честь і совість нації сенатор Маккейн йшов проти, супроти курсу своєї власної партії. За це його назвали Меверік, бродяга, да, політичний бродяга. Але ця людина, коли вона померла, йому дали височайшу пошану при похоронах, яку давали президенту Лінкольну, наприклад, і лише 30, здається, 7 американців за всю історію Америки мали такі почесті. І його назвали совістю не просто Конгресу або Сенату. Його назвали совістю нації, сенатора Маккейна, бо він чиняв завжди, як правильно, а не так, як сказали в партії, чи треба так зробити, щоб партії зараз було краще. Розумієте? І я сподіваюся, що є такі демократи, які подивляться на цю охоту на відьмаків і скажуть, ні, ми вже більш частиною цього процесу бути не можемо, інакше тоді якими політики, якими чесні люди. Я впевнений, що знайдуться такі демократи. І я сподіваюся, що коли комітети все розглянуть і дадуть на голосування, тобто просід продовжувати з імпічментом чи зупинити цей процес за, наприклад, відсутністю доказової бази. Спочатку це голосування піде на хаус, тобто нижню палату, палату представників, яка, в якій більшість мають демократи. Я впевнений в тому, що знайдеться достатньо демократів, які за це не проголосують. Якщо навіть палата представників проголосує за імпічмент, на чому? Оце у них головний доказ, те, що я вам зараз прочитав і переклав. То Сенат, який є більшість республіканська, однозначно не проголосує. Так що імпічменту не буде. Не можу я вам ще, як я це зробив цей трік, да, за рік я сказав, що Трамп буде президентом, зараз ще трохи більше року до президентських виборів, я б хотів би вам сказати, що Трамп буде президентом. Але за цей час може зійти якась нова політична зірка. Не знаю, чи від республіканців, чи від демократів. Якщо це буде від республіканців, то Трамп однозначно переможе, бо ця зірка вже буде готуватися на майбутнє.
якщо ж демократи все ж таки когось народять, бо в них зараз саме потужні кандидат, це містер Байден, який влаштував свого сина, щоб той був парасолькою в українській енергетичній компанії, в самій корумпованій країні світу, звісно, в корумпованій компанії і за зарплату, яка більш ніж 4 рази перевищає зарплату президента Сполучених Штатів Америки. Багатьом американцям все зрозуміло. Я з людьми розмовляю на вулицях, з касирами в магазинах, і вони кажуть, Байдена син – це корупція. На чомусь демократа про цю корупцію, про ці вчинки. І цю людину вони пророчать і готують президента країни, яка вже, вибачте, обісралася своїм сином і цією Україною. Україну взагалі я нікому не рекомендую з американських політиків, окрім якихось офіційних візитів, щось там робити. Бо ми вже знаємо печальну історію Манафорта. І з Байденом, повірте мені, з його сином буде те ж саме. Це колесо, яке демократи розкрутили цей маховик і потягнули нагору, на яку вони його витягнути не можуть. І виявляєте, оці всі Ненсі Палозі, ця старушенця, і всі ці, з піною рота вони кричать, там, фанатизм, там люди кажуть, ви що, це якісь у вас не повинно бути емоцій. Коли ви починаєте верещати, то ви вже не політики, ви вже якісь баби базарні. І оця вся натовп, оце зараз катив це колесо. Трамп розсекретив розмову, всім показав, і зараз це колесо, оті всіх, що пхають його, воно зараз покотиться назад, де воно повинно бути, і їх розчавить. Так що, друзі, я вам надав об'єктивну оцінку того, що відбувається. Я вам це надав для того, щоб ви самі могли зрозуміти текст розмови, щоб ви самі могли зрозуміти обґрунтування вчинків демократів. Республіканцям зараз для того, щоб заробляти, як то кажуть, бали, не треба нічого робити, треба просто залишатися порядними людьми. І республіканці зараз виступають і кажуть, нам платять зарплату, і нас обрали люди для того, щоб ми робили закони, які покращують їх життя, а не займалися якимись розслідуваннями безкінечними, на які входять десятки мільйонів доларів сплатників податків, і нічого не робити корисно. І вони праві. І республіканці мають зараз безпрецедентну підтримку населення Сполучених Штатів, хоча багато лівацьких течій, особливо в системі освіти, і це дуже мене турбує, все ж таки продовжують промувати мізки студентам, розказуючи про дуже гарні моменти життя при соціалізмі. Як це не дивно. От. Ви отримали інформацію без якогось там байзу, без якихось чуток, пліток. Я вам все розклав, розказав так, як воно є. Робіть, будь ласка, висновки. І тепер, маючи набагато більше інформації, ви можете аналізувати навіть процеси 16-го року. Навіть те, як Аваков в соціальних мережах писав про Трампа як про маргінала якогось. І це, ви тепер розумієте, звідки це все йшло. Це все підтримувалось послом Сполучених Штатів в Америці, цією Мілою Йовович, як її там, Іванович. Я бачив її на американських днях. Це було не біля мануфактури, а є якась така тусовка класна в Києві на лівому березі. Я і моя жінка туди прибули. Це був 4th of July, Independence Day. Я бачив там посла, і Геращенко там з'явився. Зараз він вже став ким? Заступником міністра внутрішніх справ. Я хочу вам всім сказати, друзі, що з Аваковим ця сага закінчиться. От в мене є впевненість в цьому. І люди чесні багато працюють в цьому напрямку, інформуючи як і американців, так і світове суспільство. І я не кажу, що Зеленський буде вимушений щось робити з Аваковим. Я впевнений в тому, що Зеленський прекрасно знає, що з ним треба щось робити. І я думаю, що він просто працює над тим, яким чином себе і країну захистити від можливих якихось дій людини, яка узурпувала владу, тобто Аваков, і має свою, фактично за державні гроші, за ваші гроші, має свою приватну армію у вигляді МВС.
І щоб цього не ставалося в майбутньому, я не хочу себе рекламувати чи свої ідеї, але багато людей знає, що я запропонував, і я запропонував українському суспільству саме американську модель поліцейських сил, щоб це більш не була поліцейська держава, а щоб це була держава закону. А грань, вона дуже тонка між цим і цим. І я сказав, що поліцейські сили повинні бути роздріблені і працювати, як в Америці, чисто і виключно за територіальною ознакою. І коли мене люди питають, невже нема командувача всіх поліцейських сил Америки? Немає ніякого командувача. Ніякого командувача немає. Це ознака свободної країни. Коли ж є людина, який підчиняється кожній поліцейській країні, це є поліцейська держава. Це є в Росії так, в Північній Кореї, я знаю, в Україні. Думайте, робіть висновки. І за Ваковим ця сага закінчиться. І ця людина, як би вона не хапалась за владу, як би вона не використовувала будь-які засоби брехні, шантажу, ця людина дійде до свого логічного завершення, як то кажуть. От. Так що переживати не треба, все нормально. Не треба вірити всім речам, які вам пишуть, особливо в українських засобах масової інформації, тому що вони, на жаль, все ще є продажними і брехливими, тому що журналісти є продажні люди, на жаль, в Україні. Нема ще справжньої незалежної журналістики, за виключенням, там, може, пару осіб. Але коли в них закінчуються гроші сплачувати за обладнання, чи за студію, чи взагалі, щоб поїсти, ці люди, не буду називати прізвища, але ви знаєте навіть тих людей, які так показували майдани, і так вони за свободу слова, і все таке інше. А наприкінці каденції Порошенка просто всі лягли під когось, звідки йдуть гроші. Продажність – це сама головна проблема українців. І гідність, вона в собі має таку складову, як не продаватися. Особливо за дешево. Да, може продажна, може 80% людей на планеті. Ну не продавайтесь так дешево. Ну це ж дешево, це ж за копійки. Що самим противно, правильно? Добре, друзі. Такий от у нас Трамп, такий у нас Зеленський, такий у нас процеси в Сполучених Штатах Америки. Я повинен займатися вже своїми справами, і я був радий з вами спілкуватися, і все це вам з першого джерела показати, продемонструвати, щоб ви не їли їжу, яку хтось вже пережував, і там слина чужої людини. Це противно. Не робіть цього. Дякую за увагу.